початку турніру з футболу залишилося зовсім мало часу, але ці маленькі футболісти продовжують сумлінно тренуватися. Вони підтримують один одного і цілком впевнені – переможуть. Пацани, ми розраховували на перемогу? Так. Я кожну минуту займаюся. Маленькі спортсмени з Мукачева – одна із шести дитячих команд, які боротимуться за перемогу. Мені подобається футбол тим, що в ньому всі можуть прийняти участь, і там є справедливі правила. Ну, ми всі хотіли, ми один раз зібралися пограти в футбол всі разом. Потім нам предложили піти в Ужгород пограти, і ми согласились. Ну, тільки треба мати ціль, і ти неї доб'єшся, якщо ти її маєш. Стати професіональним футболістом. Ми розраховуємо на перше місце, якщо вийде, звісно, то і приз буде золотий м'яч. На змагання до Ужгорода з'їхалися команди з усього Закарпаття. Вони намагаються впоратися з хвилюванням, налаштовані рішуче. Чому виграти турнір і все? За словами отця Євгена Фізера, цей турнір вже став традицією. І вчергово організовують, щоб гравці могли навчитися підтримувати один одного та щоб просто весело провели час разом. Його заснував один священик із Сваляви, який тоді служив у Сваляві, отець Андрій Ващук, зараз служить в Білорусі. І це вже шостий турнір поспіль. Кожного року в нас стає більше. Перед турніром учасники змагання взяли участь в урочистій месі. Ну а переможці отримали кубки, грошовий приз, а також спортивну атрибутику.